Христос рождається, славімо Його. Віру Христі, мене деколи запитують, ну от як має відбуватися йорданське відвідання з душпастерським благословенням? Ісус каже, мої вівці мого голосу знають, за іншим вони не підуть. І душпастерське відвідання – це відвідання священника, своїх вірних, які є одною великою родиною на конкретній території. Звичайно, може би хтось, якщо би хотів, щоб виконався обряд, йому не має значення. Але має це величезне значення, бо у твій дім приходить той, кого посилає Господь Бог у такому випадку. Той, кого вибрав, щоб був посеред вас священником. Той, який у щоденних молитвах згадує вас. Цей, який покликаний від Бога молитись, турбуватись і любити. І це так гарно було, що ми готували нашу домівку. Ну, звичайно, бажано поприбирати, але це не найважливіше. Застеляли чистим обрусом стіл. На столі стояла водичка і стоїть кропиво, запалені дві свічки і святе письмо. І коли в дім входить священник з Божим благословенням, ми всі разом, будучи Божою родиною, домашньою церквою, молимось, слухаємо Боже Слово і отримуємо це благословення, що падає на нас краплями священої води. Все ніби дуже просто. Можна ззовні постаратися зробити то так, як це робить священник. Останніми часами були випадки, коли в наші домівки забігали люди, які себе видавали такими. Вільному воля, спасенному рай. Але діти Божі мають бути мудрі і не отримати фальшивку замість благодаті. Хай у ці дні Господь Бог нам дасть розум і радість і серце, яке розуміє і знає, Христос рождається. Славімо Його.